Піклування держави про людей, високий рівень безпеки та збільшення доходів українських сімей. Саме такою бачать Україну майбутнього у партії «Розумна сила». Впевнені, аби держава процвітала, необхідно забезпечити українцям комфортне життя на батьківщині, щоб вони не шукали прихисток за кордоном, а також ретельно працювати над підвищенням зарплатні та соціальних виплат. Сьогодні дуже страшно стати пенсіонером. Люди цього бояться. Да, они уже понимают, что если ты уйдешь на пенсию, и даже при той мизерной пенсии, они просто не выживут. Поэтому для нас это стало опасным. Зарплата, безопасность – это все наше, и мы это будем делать. Крім того, важливим напрямом розвитку країни, підкреслюють у «Розумній силі», має бути вдосконалення освітнього простору і створення робочих місць для спеціалістів у різних галузях. Аренда квартири, пропитання і все. Як можна сім'ю создати? Нічого. Тому що була хороша заробітна плата і, звісно ж, це робочі місця, що були. Аби обговорити з харківським активом партії найголовніші проблеми країни та регіону, які потребують негайного вирішення, до міста і прибув лідер «Розумної сили» Олександр Соловйов. Роботи багато, зазначив він, але кількість прихильників зростає з кожним днем, кажуть вже в обласній організації. Тому разом вирішувати найболючіші питання буде значно легше. Харьковская областная организация уже насчитывает у нас больше 100 членов партии и порядка 300-350 сторонников партии. И мы работаем над тем, чтобы увеличивать число наших сторонников и членов партии. Обласні організації партії існують в усіх регіонах. «Розумна сила» вже має більше 50 депутатів, обраних до об'єднаних територіальних громад. Тепер у партії готуються до участі у парламентських виборах. Ліна Петренко, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.